Ми в державних закупівлях номер один компанія в Україні. Будь-який юрист, починаючи працювати з будь-якою справою чи з запитом наших клієнтів, то ми зобов'язані перевірити дані, з якими приходить цей клієнт. І з появою Юконтролу нам ця робота надзвичайно полегшилась. Ми ставимо всі свої підприємства, всі підприємства клієнтів на моніторинг. Аналіз ринків, як на мою думку, це дуже класний інструмент для пошуку клієнтів. Друзі, вітаю! З вами YouControl. Я Марина Балацька, менеджерка соціальних медіа. Ми продовжуємо говорити про відкриті дані та їх користь для бізнесу. Сьогодні ми говоримо про правову галузь, оскільки юристи є одним із найчисельніших користувачів системи YouControl. І до нас в гості завітав Віталій Мацелюк, CEO адвокатського об'єднання Artios. Вітаю вас, Віталій. Дякую, що ви погодились на інтерв'ю. Я думаю, що воно буде досить продуктивним, оскільки до юристів звертаються в різних випадках, чи то стосується бізнесу, чи особистих справ. Дякую вам за запрошення. Мені честь бути вашим спікером. Отже, юридична компанія Artios – це команда професіоналів. Ваша місія – сформувати юридичне поле, де переможці грають за правилами. Розкажіть, будь ласка, про вашу компанію, оскільки ви є власником і знаєте про неї все, мабуть. Да, звичайно. Дуже дякую за запитання. Значить, компанія була створена у 2008 році, називалась вона на тоді не Artios, а Світ юридичних послуг. Ми працювали в Тендерній палаті України і займалися саме суто тендерами. І на той час, коли Тендерну палату було ліквідовано, ми опинилися на вулиці і не знали, що робити. Тому чотири працівника Тендерної палати, ми сформували свою команду, забрали собі клієнтів, відкрили компанію і почали займатися суто тендерами. А через років 5 я зрозумів про те, що тендера можуть колись стати прозорі. І якщо ми спеціалізуємося тільки по тендерам, то якщо приймуть закон про прозорість і спеціалістів, консультантів не потрібно буде, то нам прийдеться закрити компанію. Тому вирішив займатися уже і юридичною практикою. У зв'язку з тим, що я закінчив кафедру господарського права, то мене більше цікавив бізнес. І почав потрошку обслуговувати бізнес. Коли вже не вистачало мого ресурсу, почав наймати працівників. І так з часом ми почали розвиватися, відкривати все нові нові практики. А в 2015 році ми вирішили такий ребрендінг зробити компанії, перейменувати її, тому що назва була дуже довга і для бренду, для розвитку вона була складна. Тому вирішили зробити коротку назву, і для мене було принципово, на той час було рейтинги по алфавіту, да, і щоб вона перша буква була А. Відповідно, тому у нас перша буква і була А, і вже далі назву ми почали вибирати різну, але зупинилися на Artios. Чого? Тому що це арт, це латинь, арт і юс, арт – мистецтво, юс – право. Мистецтво – право, а наш слоган – таке мистецтво захищати. Чого? Тому що наше спрямування було – це захист бізнесу якраз. Ми захищаємо бізнес, підприємців від будь-яких загроз. Тому наша компанія з 2008 року, на сьогоднішній день наша головна практика – це саме захист бізнесу. Ми обслуговуємо бізнес і закриваємо будь-які їхні питання, тобто там контракти, відкриття, закриття підприємств, якщо потрібно, там по тендерам, звичайно, перша компанія номер один. Якщо загрози є для бізнесу, прийшли якісь перевірки або контрагенти, чи партнери, чи будь-хто там погрожує, чи там якісь є загрози, то ми так само з ними вирішуємо. Ну так, у вас на сайті там написано, що ви займаєтесь. Ну, я перше, що прочитала, це тендери. Тому там дякую, що ви розповіли, чому саме так. Дуже цікаво. Цікава ваша історія, як у вас відбувся ребрендинг, чому саме Artios. Також дуже цікаво, мабуть, це ще пов'язано з тим, що, в принципі, зараз все діджиталізувалося і, в принципі, будь-яка компанія бренд шукає через інтернет, і це теж свого роду правильний підхід до просування, мабуть. Ну, якщо ви тільки відкриваєте компанію, то, звичайно, треба першочергово робити акцент на рекламу, але далі, от якщо взяти зараз на сьогоднішній день наш об'єм клієнтів, то 80% – це сарафани радіо. Ну, у зв'язку з тим, що вже досить довго на ринку і показали хороші результати роботи, то у нас іде вже навіть не треба рекламуватися, клієнти самі собі приходять. Ну, але для того, щоб взяти більший трошки ринок, то приходиться ще й рекламуватися. Ну, це приходить з часом, і вже коли працює сарафан на радіо, то це вже, в принципі, дуже класно, я вважаю. Добре. В мене таке питання, яке, в принципі, тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це про відкриті дані. Як, на вашу думку, як пов'язані відкриті дані і правова галузь? Дуже сильно пов'язані. Чому? Тому що будь-який юрист, починаючи працювати з будь-якою справою чи з запитом наших клієнтів, то ми зобов'язані перевірити дані, з якими приходить цей клієнт. Відповідно, якщо нам треба перевірити, то нам кудись треба зайти, десь взяти цю інформацію. І з появою контролю нам ця робота надзвичайно полегшилась. Прощується, да.
спрощується набагато. Чому? Тому що всі дані в одному місці акумульовані, це дуже зручно, не треба заходити в різні реєстри, все в одному, да, то ти заходиш по там чи по клієнту, чи по фізичній особі, чи по юридичній особі, і ти бачиш ті дані, які б тебе могли цікавити для навіть для початку надання цих послуг. А власне, як ви шукаєте клієнтів за допомогою відкритих даних? Так, якщо вже пішло питання по маркетингу, да, клієнтів нам дуже зручно шукати по вашій новій послуги. Я не знаю, чи це нова послуга чи ні, це аналіз ринків. Да, аналіз ринків, вона дуже зручна ця послуга. Чому? Тому що там можна вибрати якраз по напрямкам, по кведам діяльності. От ми зараз проводимо в ринок нову послугу аудит підприємства, тобто ми заходимо на підприємство, аналізуємо всю їхню юридичну діяльність, загрози, все інше, і даємо бізнесмену відповіді на його питання, де можуть там завтра там у вас бути проблеми. Да, то для того, щоб дати такі підприємства, от ми там вибираємо, давайте сьогодні там почнемо з фармацевтії, да, завтра будемо там працювати над там іншими, там над охоронною діяльністю, завтра над іншим. Тобто не розфокусовуватися на всі підприємства, а от спочатку один напрямок вибирати. То у вашому цій послуги аналіз ринку можна якраз класно вибрати період, за який тобі там ну підприємства потрібні, да, потім за їхню діяльністю, якраз по кведу діяльності, там от фармацевтія, там хто займається фармацевтією, то суто по цим кведам. І тоді вже бачимо ці підприємства, які займаються суто цією діяльністю. Про фармацевтичний ринок тут дуже класний кейс. Сказала, ми якраз на минулому інтерв'ю з закупками також фармацевтів обговорювали. Давайте поглибимося, мабуть, в цей ринок. Чому саме зараз він стоїть на піку? От цікаво з юридичної саме точки зору, чому ви його обираєте? Ну, медичний ринок зараз дуже сильно розвивається у зв'язку з цими епідеміями, які відбуваються по всьому світу, не тільки в Україні. Да? Тобто різні віруси, різні ці штампи, люди постійно хворіють, лікарства не зовсім там бувають і правильні, чи як там сказати, дієві, да. Тобто фармацевтія зараз на сьогоднішній день найбільш така IT-фармацевтія, ну, сильно розвинуті практики. Ну так, це цілком логічно. От, дякую за відповідь. Ми от в U-Control впевнені, що open data економить гроші і час. Як ви вважаєте? Тому що, ну, як то кажуть, час – це, в принципі, є гроші, він вартує дорого. Як ви з власної практики відноситись до цього твердження? Цілком погоджуюсь з вашим твердженням. Чому? Тому що якщо раніше треба було для отримання якихось певних даних чи перевірки інформації заходити в різні реєстри, і це там зайди, зареєструйся, або там введи логін, там подивися, там якийсь витяг візьми, чи в той реєстр зайди, подивися, в той реєстр, то звичайно більше часу витрачалося, чим коли в тебе є один акумульований реєстр, куди ти заходиш, і вся інформація в тебе на одному місці. Звичайно, це економить і час, і відповідно кошти. Чому? Тому що у нас адвокати отримують погодинну оплату. Тобто це навіть допомагає вам, в принципі, робити свою роботу швидше, так? І так оптимізуватися, ну, як внутрішні процеси компанії, так сказати. Так, так. Набагато швидше ми почали робити свою роботу. Ну, класно, дуже класний відгук. Цікавий інсайт. Дякую вам. Нашим глядачам дуже цікаві поради з практики, тому я буду зараз трошечки глибше копати. Буду вдячна, якщо ви дасте відповідь. Яким чином фінансова складова впливає на статус контрагента? Тут більше мова про обороти, компанії, які вони мають бути в неї для того, щоб ви взяли цього контрагента для себе в роботу. Якщо ми вернемося до питання, кому ми хочемо продати свої послуги, то звичайно, от, наприклад, наш бізнес, от моє адвокатське об'єднання Artios, ми спеціалізуємося з крупним бізнесом. То от фінансова складова компанії, яка має більше обороти, нам цікавіше, чим яка тільки має там тільки почала працювати, тому що там є більше загрози, і ми їм можемо більше допомогти. Тому, якщо брати з точки зору, якщо вам треба продати послугу свою, то тут дійсно класна фінансова складова, дивлячись, які обороти. А з точки зору, з ким працювати, то тут не зовсім таке коректне питання. Чому? Тому що компанія можна навести декілька прикладів. Є компанії, які мають великі обороти, але у зв'язку з тим, що вони надають великі об'єми послуг там чи якихось робіт, у них може втрачатися якість, і вони деякі моменти можуть уже не доганяти. Є компанії, які тільки відкрилися, яких обороти тільки починають там збільшуватися, та починають набирати, але у них краща якість. Чому? Тому що у них менше клієнтів, вони мають можливість приділити кожному своєму клієнту більше часу. Тому, в принципі, по фінансовому складовій, якщо б я брав би компанію, там, з якою би я хотів би працювати, то от це не першочергово було б фінансова складова, а першочергово було б, наприклад, скільки на ринку вона вже ця компанія зареєстрована, чи є в неї добросовісні там партнери, там, тобто з якими контрактами вона працювала, хто їхні клієнти, які в них відгуки.
Це чи є у них матеріально-технічна база, чи є у них там якісь працівники, там, якщо ми там говоримо про якісь роботи, чи є обладнання. Тому ну, тут фінансова складова не відіграє велику роль. Вона не стоїть на першому місці, так? Більше про тут про в принципі компанію, про якість і те, що вам цікаво. Цікаво працювати. Тому ну, ви на початку інтерв'ю сказали, що для вас в першу чергу це розвиток, так? Ну, розвиток безпечного середовища в вашій галузі. Тому, ну, як мені здалося, то це, мабуть, важливіше, ніж фінансова складова. Так, все правильно. Ну, але якщо тут ще третя медалька є, от якщо взяти вже платоспроможність, то, звичайно, ті, в кого більше обороти, то вони більш платоспроможні. Ну, звісно. Чи допомагають вам інструмент аналіз ринків виявляти такі компанії? Так, да, звичайно, звичайно. От ми спрямовані на крупний бізнес, на середній крупний бізнес. І відповідно, коли ми формуємо собі реєстр тих підприємств, з якими би ми хотіли працювати, якому ми будемо давати рекламу, то вибираємо якраз так само і по оборотам. Віталій, дуже дякую. Дуже практична відповідь. Я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися. У мене питання, яким чином ви убезпечите своїх клієнтів? Можете поділитися прикладами з власного досвіду, з вашої роботи? Ми тут не вліземо в наше інтерв'ю. Звичайно, можу. Першочергово, наприклад, коли наші юристи укладають контракт, да, коли клієнт приходить, каже, я хочу з кимось працювати. Тут нам обов'язково перевірити вашого контрагента, з ким ви будете працювати. Перше, це дивимося на директора, чи він є не директором масової реєстрації, засновник, чи на ньому не зареєстровано куча підприємств різних. Далі, чи не зареєстровано це підприємство десь, знову ж таки, повторюся, по адресі масової реєстрації, бо буває там бізнес-центр або якийсь офіс, і на ньому там 100 підприємств. Тобто теж там це для податкової взагалі червона ганчірка. Тому ми обов'язково перемоніторимо це підприємство. Зручно те, що не треба заходити в судові реєстри, а зразу ж по цьому підприємству видно, які в нього є суди, треба аналізувати, правда, це реєстр. Чому? Тому що не завжди це проти підприємства, а це може бути і саме підприємство судиться з кимось іншим. Дивимося, чи є виконавчі провадження, тому перед тим, як працювати з кимось, ми дуже добре перевіряємо контрагентів. Так само, коли, ми, наприклад, клієнт звертається, що хоче придбати якийсь бізнес, так само ми перевіряємо цю інформацію, чи це підприємство не має ніяких ні судових, ні виконавчих, ні, там, ні масових цих реєстрацій, чи воно більш чисте, чи не чисте, які в нього там обороти. Так, тому перевірка йде обов'язково. Поправте, якщо я не маю рації, мені здається, що ви використовуєте в своїй роботі рівномірно як там, перевірку фізосіб наш продукт, так і аналіз ринків для, в принципі, аналізу галузі та там пошуку клієнтів для свого об'єднання. Аналіз ринків, як на мою думку, це дуже класний інструмент для пошуку клієнтів. Це для того, щоб вам було зручно знайти клієнтів. Ви собі вибрали період, вибрали ту спеціалізацію, яка вас цікавить, кому ви не хотіли надавати послуг, і у вас є цілий реєстр всіх підприємств, з ким ви можете працювати. Для того, щоб ну, використовувати в безпеці, я тут не бачу це можливості. В безпеці ми вже повноцінно використовуємо U-Control. По коду або по назві знаходимо це підприємство і проводимо повний аналіз цього підприємства. Або так само і фізичну особу. Так само дуже зручно знайти фізичну особу і подивитися все, що стосується цієї фізичної особи. Крім того, як ми ще використовуємо U-Control, це дуже зручно. Ми ставимо всі свої підприємства, всі підприємства клієнтів на моніторинг. Тобто будь-які зміни, які проходять, нам не треба самостійно кожен день заходити в всі реєстри і перевіряти майнові права підприємства, судові права, там, судові там справи і взагалі, чи якісь відбувалися зміни. В U-Control це прекрасна функція, яку на електронку тобі кожен день приходить моніторинг по підприємствам, чи були якісь зміни, чи не були якісь зміни. Якщо ми бачимо якусь загрозу, що, не дай Бог, хтось там змінив якісь права власності, або змінив адресу, або директора, то знову ж таки швидко можна відреагувати і вже ж починати там юридичний захист цього бізнесу. Ви дуже класно характеризували продукт тут. Прям нічого додати насправді. Розкажіть, будь ласка, в якій мірі ви використовуєте інструмент аналіз ринків то на вашому досвіді? Першочергово це для того, щоб відфільтрувати ті підприємства, які нас цікавлять. Про це ми вже говорили. А друге, там є прекрасна функція, як моніторинг ринку. Тобто моніторинг тих підприємств, які будуть нові створені, і вас буде швидко повідомлено про це відкриття. Тобто, що це мається на увазі? Якщо ви вже заходили в аналіз ринку і фільтрували певні підприємства по якійсь галузі, як ми вже говорили, там фармацевтія, чи там охорона, чи будь-які галузі, да? То можна поставити моніторинг ринку, і ми цим користуємося, дуже зручна функція, тим, що ті підприємства, які відкриваються саме в цій галузі, вони вже зразу у вас на електронці, і вам не потрібно знову заходити і шукати їх. Так, дійсно класно. Ну, це саме класний кейс вашого використання, тому що ми як
не користувачі системи, не є кінцевим споживачем. Трошки бачимо іноді його не так. Так що дуже цікаво з вашої сторони послухати, як ви користуєтеся. У своїй мірі я можу себе назвати амбасадором U-Control, тому що я реальний фанат U-Control, дуже класна система. І ну, це настільки полегшує твою роботу і роботу твоїх працівників. І ще й не просто робота, ти ще маєш певні нові можливості, як пошуку нових клієнтів. Це класно. Віталій, чи маєте ви якийсь практичний кейс використання відкритих даних в вашій роботі? Ви, мабуть, краще знаєте, чим поділитися з нашими глядачами? У нас такі кейси майже кожен день відбуваються. Найчастіше, де ми використовуємо і де є позитивний результат, це якраз в сфері державних закупівель. Наші працівники беруть активну участь у тендерах, і всіх учасників, які беруть участь, ми моніторимо на пов'язаність. І часто, дуже часто, люди не розуміють, що таке тендер, які можуть бути пов'язаності, і вони беруть компаніями однаковими, там, де однаковий засновник, там, де однаковий директор, де однакова адреса. І в U-Control це дуже легко перевірити і побачити. Тому от у нас ці кейси, це кожен день, там, де ми знаходимо учасників, там, де беруть вони разом участь у тендерах, де вони є пов'язаними. Навіть були такі, куча таких випадків, там, де один директор на двох підприємствах, і ці два підприємства беруть участь у тендері. Це є пов'язаність, і відповідно ми про цю інформацію бачимо, ми повідомляємо антимонопольний комітет, пишемо скарги і наказуємо таких учасників. Так само були кейси на рахунок зміни, от ми займаємося саме захистом бізнесу і зміни реєстрації. Побачили, що змінили нового директора, да? хто міняв. І добре, що моніторинг показав, і зразу почали реагувати, писати скарги відповідні, йти до реєстраторів і змінювати цього директора. Це ж знову ж таки про економію часу, так? Чим швидше ви відслідкуєте тим? Тут навіть не то, що економія часу, ми б навіть витрачали свій час для того, щоб заслідкувати за таким. Ну тут саме от, ефективність, тому що тобі треба кожен день приходити, відкривати всіх клієнтів, а їх може бути багато, або навіть підприємство, якщо це звичайний юрист на підприємстві, да? Тобто він бере ці всі підприємства, кожен день заходить, витрачає час на ресурси, тому, щоб знайти цю інформацію, перевірити. А тут тобі не треба це робити. В тебе є моніторинг, тобі раз, ви на електронки прийшли. Тобі просто треба кожен день перевіряти електронку і дивитися, чи не було ніяких змін. І все. Ви тут зачепили тему про юристів на підприємстві. Там у вас на сайті позиціонування навіть написано, що не кожне підприємство може дозволити собі юриста, звертайтеся до нас. А ви обслуговуєте бізнес в точкових кейсах, чи, можливо, берете компанії для роботи в повному циклі? Так, да, ми беремо. У нас перша чергова наша послуга – це по тендерам. Ми в державних закупівлях номер один компанія в Україні. Консультуємо як замовників, так і учасників. Другий – це захист бізнесу, тобто ми його беремо на обслуговування. І у нас є така послуга, як абонентське обслуговування юридичне. Тобто у нас навіть два таких напрямка. Перший – це та компанія, яка не може собі дозволити юриста, або навіть за ті кошти, які вона може дозволити собі юриста, їй буде ефективніше найняти собі таку компанію, як ми. Це не одна єдина компанія в Україні, яка займається абонентським обслуговуванням. Що це включає? Що за ті самі гроші 15-20 тисяч гривень, да, що у вас буде одна людина в компанії працювати, він може бути недостатньо кваліфікований у всіх питаннях, да? Тобто він може бути спеціалістом тільки в одному. Він може виконувати тільки одну роботу, одноманітно. А за ті ж самі кошти ви наймаєте декілька юристів. Да, звичайно, вони не будуть у вас сидіти там цілими днями і надавати ці послуги. Це буде певний об'єм роботи, там певні погодинна робота. Але це спеціалісти з кожного напрямку. Сьогодні вам треба якийсь контракт розробити. Вам зробив спеціаліст, який по договорам. Сьогодні далі у вас там є заборгованість. Далі вам спеціаліст по боргам, по судам. Далі у вас там ви хочете купляти якусь нерухомість. Ваш юрист не все може розбиратися, не в всіх галузях права. То вам підключають адвоката саме по нерухомості, яка перевірить цю нерухомість, яка допоможе вам придбати. Далі ви хочете там якийсь новий напрямок розвинути. Вам потрібна ліцензія. Знову ж таки, вашому юристу прийдеться там уйма часу витратити, щоб ознайомитися з тими ліцензійними умовами і розібратися в тому саме і отримати цю ліцензію. А тут вам є адвокат, який займається саме там ліцензуванням. Тобто це класна така можливість, навіть
не то, що зекономити, а мати штат професійних там юристів не замість одного. Але знову ж таки, я зробив акцент на тому, що друга частина. Друга частина, у нас є багато компаній на абонентському обслуговуванні, які мають своїх юристів. І я завжди про це говорю, коли я спілкуюся з бізнесменами, що в штаті має бути юрист. Чого? Тому що є поточна діяльність. Там можливо перевірити якийсь наказ, можливо, якісь там навіть от ми розробили контракт, да, а далі по шаблону треба укладати ці договори. То для чого прилетіти висококваліфікованим адвокатом дорожчу вартість, якщо можна посадити юриста, який буде працювати просто з більшим об'ємом, але вже по шаблону. Тому в штаті хай буде юрист, але на абонентське обслуговування однозначно треба брати юридичну компанію, яка буде захищати повний твій бізнес зі всіх питань. Ну, тут залежить, мабуть, від ситуації. Так, якщо у компанії є така потреба, то, в принципі... А вона завжди є. Любий бізнес, який розвивається, який йде вперед, в нього завжди виникають певні питання, якісь труднощі. Ти тільки починаєш десь заробляти гроші, опа, до тебе вже податкова прийшла. Давай, чи ти правильно там робиш там все. Опа, в тебе там ти розширяєшся, в тебе є працівники, до тебе інспекція праці прийшла. Ти там десь щось там, якийсь тендер виграв, опа, в тебе вже кримінальна справа порушена, десь там вже там якась корупція чи інше. Ти постійно, коли бізнес коли розвивається, в нього по-любому будуть виникати юридичні питання. Тому, а та компанія, коли тебе обслуговує юридично, то вона вже знає весь твій бізнес, да, і буде легше, швидше орієнтуватися в певних ситуаціях, чим там якийсь юрист, який не знає, там ніколи не знав, що таке обшук. Да? От до вас прийшли з обшуком, що ви будете робити? Не все можна покладати на юриста, тому що юрист це дуже добре, але він не кваліфікований по всім галузям права. Ну, звісно. Ти не можеш бути спеціалістом абсолютно в усьому, якщо ти працюєш там, наприклад, тільки в компанії якось певної галузі, так як ви кажете. Тому дійсно, мабуть, буде раціональніше звернутися в агентство, то ваше, наприклад. От і ви допоможете бізнесу в цьому. Ви сьогодні вже розповідали про те, що ви займаєтеся захистом бізнесу. А якщо ми поглянемо на ситуацію трошки з іншої сторони, не тільки з юридичної, а й фізичного захисту. Чи маєте ви такі кейси, і як в цьому допомагають відкриті дані? Маємо, звичайно, кейси. І у своїй діяльності ми використовуємо не тільки юридичний напрямок, але й фізичний напрямок, тому що часто буває захист бізнесу при рейдерських захопленнях, де потрібна і фізична охорона. Тому в даному питанні ми закриваємо це з холдингом «Шеріф», це лідер охорони діяльності на сьогоднішній день компанія, і яка дає можливість, адвокатське об'єднання «Артіос» юридично захищає бізнес, а холдинг «Шеріф» фізично захищає ваш бізнес, бізнесменів, сім'ю і робить взагалі світ безпечнішим. Тому в наших кейсах практичних це є якраз от антирейдерські практики, коли ми захищаємо бізнес від рейдерських захоплень разом з фізичною охороною. Чи коли ми зараз, наприклад, беремо під клієнтів під щит безпеки, і фізична охорона охороняє вас, а адвокати забирають на себе всі юридичні питання. Наприклад, от ви їдете в машині, да, у вас трапилось ДТП. Інша сторона у вас трошки неадекватна і починає вам погрожувати. Ви викликаєте по телефону або нажимаючи кнопку відповідно тривожну сигналізацію, приїжджає охорона за лічені хвилини, вона охороняє вас, щоб вам не було вчинені ніякі ні тілесні ушкодження, ну, щоб з вами все було добре. І приїжджає одразу ж адвокат. І адвокат розбирається з цією ситуацією, пише заяви, оформлює ДТП, а ви собі спокійно сидите в машині і нічого не займаєте. Так само, як ви відбуваєте в офісі, у вас там, не дай Бог, прийшов якийсь клієнт чи ще там хтось там незадоволений. Да? Ви натискаєте кнопку або викликаєте охорону, приїжджає охорона, розбирається з цим таким клієнтом, і приїжджає юрист, адвокат, який буде розбиратися з цією ситуацією. Чи треба написати заяву там про злочин, чи треба там щось по погрози і все інше. І ці ситуації можуть бути різні. Так само, наприклад, як дитину у вас можуть забрати. У нас дуже часто такі випадки бувають, коли розводяться сім'я, і батьки, це з чоловічої, на жаль, точки зору, з чоловічої сторони, на жаль. Коли батько починає шантажувати мати, приїжджає, дитину забирає, то в таких випадках ми так само часто приїжджаємо, охороняємо мати, і приїжджає адвокат і розбирається уже з цим там батьком. Тому таких випадків дуже багато. Є можливість
Яка? Це або ви ставите свою квартиру чи офіс під сигналізацію, і якщо у вас трапляється якась нештатна ситуація, спрацьовує сигналізація, приїжджає охорона і приїжджає адвокат, або у вас буде певний додаток на телефоні чи за номером телефону на нашу оперативну службу, ви дзвоните в шериф, кажете, де ви знаходитесь, яка у вас ситуація, і вам же ж швидко направляють групу швидкого реагування, яка складається з охорони і з адвоката, який буде вирішувати будь-яку конфліктну ситуацію. Виходить, а адвокат уже далі використовує відкриті дані для захисту свою, ну, цього. Якщо нам треба перевірити якусь інформацію, звичайно, ми заходимо в її контроль і перевіряємо цю інформацію. А якщо вас це питання цікавить, як от охоронний бізнес може використовувати її контроль, то тут, звичайно, першочергово йде аналіз ринків. Чого? Тому що це потенційні клієнти, там можна вибирати всіх, хто вас цікавить, і віддавати в відділ маркетингу. Відповідно, відділ маркетингу вже там дає рекламу, як і в різних соцмережах, так і дзвінки, так само і менеджери починають обзвонювати, пропонувати послуги. Тому аналіз ринку першочергово використовується і контролі. А далі, то, звичайно, це перевірка контрагентів, тому що багато підприємств нам приходиться охороняти. Не то, що приходиться, а це наші клієнти. І, відповідно, коли ти хочеш, щоб тобі за твої послуги заплатили, тому що тут використовуються величезні ресурси, це матеріально-технічна база, це ж охоронники, вони мають відповідно бути облаштовані, автотранспортні засоби, охоронники, да, самі, яким треба платити зарплати, великі ресурси витрачаються. То, звичайно, для того, щоб не охороняти місяць, а потім не отримати кошти, то ці контрагенти перевіряються в контролі, чи дійсно він платоспроможний, чи не платоспроможний, чи він довго на ринку, чи він може собі дозволити охорону з безпекою і заключити контракт. Ну так, з такої точки зору, що в принципі відкриті дані допомагають і себе захистити так від якогось недобросовісного контрагента. Чудово. Дуже цікавий кейс, до речі, тому що ми сьогодні говорили більше про бізнес, а ви от так більше про особисті, ну, особисті справи, які там можуть статися в житті кожного. Так, да, таких ситуацій може бути дуже багато. Дуже практичні відповіді на запитання. У мене є ще одне, воно останнє, я його залишила спеціально на кінець для того, щоб вирізнобарвити нашу розмову. Як виявити шахрая або недоброчесного контрагента? Ми, ну, знаходимо це підприємство в ЮКонтролі, а далі звертаємо увагу перше, чи директор. Він є одним іменним директором цього підприємства. Ну, можливо, він може бути директором на декілька підприємств, які входять в цей холдинг. Якщо він директор масово, там, під кучу в нього там, 10, 20, 30 підприємств незрозумілими назвами, відповідно, вже можемо зробити висновок про те, що це фіктивний директор. Так само засновник, чи він має там декілька підприємств, які ходять в цей корпорацію чи в холдинг, чи він є засновником купа підприємств. Знову ж таки, от вам уже загроза. Адресу ми вже згадували. Якщо це підприємство зареєстровано в одному офісі, де купа підприємств, то питання, а що воно там робить? Тому що кожен бізнес, який на сьогоднішній день твердо стоїть на ногах і може реально надавати послуги чи виконувати якісь певні роботи, він точно має свій офіс, він точно має своє виробництво, він точно має можливості надавати повноцінно ці послуги, а не бути десь в якомусь кабінеті, там, де на 10 квадратів там 100 підприємств. Обов'язково ми перевіряємо судові справи, кримінальні справи. Так само є така можливість прекрасна, як перевірити, чи є нерухомість, транспортні засоби, потім чи є перевірки, чи були перевірки по цьому підприємстві. І якщо це ліцензійна діяльність, то ліцензія чи є, чи не є. І не треба переходити в якісь інші реєстри. Мені здається, що ці поради навіть будуть стосуватися не тільки бізнесу, тобто допоможуть бізнесу, а й там пересічному українцю при перевірці там з власних цілей, так, бізнесу чи компанії, бо ви правильно помітили, що в принципі серйозний бізнес не та не в квартирі, там хтось десь себе зареєстрував, а дійсно має фізичний офіс, і про це все дійсно можна дізнатися. Контроль. Я тут хочу маленьку правочку, як на мою думку. Тут не особливо треба прив'язуватись до квартири. Чого? Тому що, ну, бізнес почав розвиватися дуже швидко, і багато бізнесменів вони реєстрували, ну, брали квартири і перероблювали їх в офіс. Да? Або навіть юридична реєстрація відбувається саме на свою квартиру, там, а потім беруть в офіс в оренду. Тому, якщо ви бачите в реєстрі, що там вказана квартира, це ще не є маячок, що там якась може бути загроза. Це може бути ще все нормально. Але можна перевірити. Да.
Віталій, дякую вам. Дуже практичні поради, як я вже це казала. Ще трішки я буду взагалі розбиратися в юридичному праві в цій галузі. От, я думаю, нашим глядачам також було цікаво вас слухати. Ми раді, що ви завітали до нас. От, і будемо раді, якщо ви будете брати участь у наших інших івентах. Я вам дуже дякую за запрошення і дуже радий за таку систему, де поліпшує роботу не тільки нам, юридичному бізнесу, але й будь-якому бізнесу чи будь-якій фізичній особі. Це класний інформаційний ресурс. Дякую. Розвиваємо Україну разом. Так. Сьогодні ми говорили з Віталієм Мацелюхом, CEO адвокатського об'єднання Artius. Друзі, а ви звертаєтесь до зовнішніх спеціалістів чи, можливо, маєте юриста в штаті? Пишіть в коментарях. А на тому все. Бережіть себе та перевіряйте Zucontrol.